Нова Гута Чемеровецького району. Тут немає магазину, асфальту, медпункту, садочка, а школа вже на стадії останньої руйнації. Місцевий активіст показує нам своє село. От подивіться, це от все, це коли жили люди. Але за цих господарів всі люди змушені були порозбігатися. Оце наша сільська школа була колись. Стеля ввалилася, впала. Стіни кам'яні, вони будуть стояти ще 100 років. А верх весь спорчений і це. Оце центр села, тут колись була школа, колись вчилися діти. А сьогодні люди порозбігалися, як щурі з цього села. А це жителі Нової Гути, яких залишилося в селі невелика купка. Не так давно, кажуть люди, була ще одна жителька, але вона захворіла, швидка доїхати сюди не могла, а орендарі диспалива, щоб розгорнути дорогу, пошкодували. Так жінка й померла. Тут невозможно мерця навіть на цвинтар вивезти. Своїм ходом дійти. Тут ногами в живому ногами перейти, або камінь. Не вкради, не вбий, не обмани. От що треба, щоб наш український народ був духовно розвинутий. Так, а не на брехні. У всіх цих бідах селяни звинувачують орендарів. Ми навіть не знаємо, що вони заїдні. Вони дали нам чисті папірі. Ми підписали і нічого не знаємо. Ми підписали на 5 років, а опинилося на 10. А що так? Ні хліба, ні грошей. Але дивляться, що тут зараз скиляє старих людей. Та й що хтять, то роблять. Нехай би всі відв'язали вже від нас. Крім такого ставлення до людей, яке людським не назвеш, орендарі не по-людськи ставляться й до землі. Активіст Броніслав Вишневський везе нас на поле, де колись збирали пристойні врожаї цукрового буряка, пшениці й жита. Тепер тут справжній рай для бур'янів. А на цьому полі, переконує чоловік, сталася екокатастрофа в новогутинських масштабах. На даній ділянці було зупинено агрегат і не виключені форсунки. На дану ділянку було пролито тисячні дози гербіцидів. Відповідно, маємо таке омертвіння ґрунту, яке невідомо, скільки років триватиме, щоб відбувся період піврозпаду діючої речовини гербіцида. А ось цей шмат поля орендарі засіяли гречкою. Люди кажуть примусово, бо натовп із вилами вимагав пояснень від працівників підприємства, чому не обробляється земля. Про всю цю безгосподарність селяни повідомляли і міліції, і прокуратурі, зверталися й до суду, і до екологічної інспекції. Але все марно, і вони не розуміють, чому. Пояснення дає юрист, аби всі, хто опинився в такій чи подібній ситуації, знав, як правильно діяти. За загальним правилом, дострокове реєстрування договору оренди, в тому числі договору оренди земельної ділянки, відбувається у двох випадках. Або за згодою сторін шляхом укладення додаткової угоди про розірвання договору, або ж, якщо такої згоди досягти не можна, в судовому порядку. Для розірвання зі сторони орендодавця договору оренди землі в односторонньому порядку необхідно, щоб були певні підстави для того, щоб звернутися до суду. Такими підставами можуть слугувати несплата орендної плати, тобто невиконання взятих орендарем, перепрошую, на себе взятих зобов'язань, екологічне забруднення земельної ділянки, забур'янення, тому подібне. В таких випадках договір оренди земельної ділянки може бути розірваний в односторонньому порядку за рішенням суду. Світлана Поробок, Михайло Габрух для інформаційного випуску.